існує ще один засіб для підвищення імунної системи рослин, а особливо огірків. І це дріжджі. Використання добрива на основі дріжджів сприяє покращенню мікрофлори ґрунту, прискорює процес розкладання органічних речовин, формує захист від різноманітних хвороб і відлякує дрібних гризунів. Дріжджі, стимулюючи ріст рослин, також сприяють і покращенню стану стебел і листя. Ну і найпопулярніший рецепт використання – це 10 грамів сухих дріжджів розчинити в 10 літрах теплої та чистої води. Дати настоятись 3-4 години і далі використовувати для підживлення рослин. We'll be right back.